Погода восени 2022 року буде теплою та посушливою на переважній території країни. За даними спеціалістів Українського гідрометеорологічного інституту, над територією України переважатиме протягом осіннього сезону область високого тиску, особливо у західних, північних, центральних та південних областях. Середня за сезон температура повітря може бути на 1 градус Цельсія вищою, порівняно з останніми десятиріччями. Як повідомляється, такі погодні умови будуть характерні особливо для першої половини осені. Поступово тривалість дня зменшуватиметься. Температура повітря, особливо нічна, знижуватиметься. Зростатиме кількість затоків арктичного повітря і, відповідно, туманів, похмурих днів, заморозків та мряки. Можливе утворення ожеледі і навіть снігопадів. Насамперед в Карпатському регіоні, повідомили фахівці. Як повідомляється, погода протягом другої половини осені може бути нестійкою з чергуванням теплих і холодних повітряних мас. В кінці листопада, на початку грудня, над територією Європи і України можливі затоки холодного арктичного повітря, як це спостерігалося у 2019, 2020 та 2021 роках. Цей період загалом на значній території виявився найхолоднішим протягом року. Такі події не виключені і в 2022 році. Очікується, що в цьому році протягом вересня, особливо у його першій половині, на значній території країни ще зберігатиметься літня погода, кажуть кліматологи. За їх даними, середня за місяць температура може бути на 1 градус вищою, ніж протягом останніх 30 років. У південних і східних областях можливий дефіцит опадів. А на заході країни очікується нарешті довгоочікувана волога. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.